вам ще дам. Ви якщо привезли гігієну, привезли солоду, ще трошки для дітей гігієни, трошки їжі для дітей. Ось. І найголовніше це стільки для очистки води, тому що саме в цьому селі вода не придатна до вживання. І люди для того, щоб взагалі мати якусь питну воду, чекають волонтерів або чекають, коли органи виконавчої влади місцевого самоврядування довозять воду. Тому стільки насправді дуже важливі. І я сподіваюся, що сьогодні люди отримують хоч трошечки на тиждень, але доступ до питної води. Окрім цього, привезли їжу швидкого приготування, оскільки ще не всі 72 хати тут були затоплені, не всі мають доступ до такого прям швидкої кухні, яку можна там стояти і готувати, тому швидка їжа в нас також є, ми сьогодні роздавали громадянам. Затопило повністю з городу до дороги. Завалило погріб, кухню завалило, в хаті обвалюються стіни, завалилася скважина, провалилася. Ну, по всьому двору. Затопило все зерно, немає ні сіна, ні соломи, нема чим корову кормити. Сараї теж підірвало, кол весь сплив, корова зараз на городі в сусідів. І ми живемо у сина, бо нам нема де жити. Одна із дамб в аварійному стані, її проводиться ремонт. Ну, в основному люди повертаються і життя відновлюється. Досить швидкими темпами вода спадає, було затоплено дуже багато будівель. А він не може через... Ну, наші будинки, у нас люди будуються, це камінь і глина на глині. Тому повінь, яка, ну, цей, внаслідок цієї агресії, ця повінь затопила будинки і глина почала танути, і будівлі рушаться, і тріскають, і руйнуються. А що потребуєте? Стройматеріали, цемент, шпакльовку. Поли ж наші теж всі повздувалися, все ж треба пол стелити.